Зупинились. Тут, пацани, ставимо крапочку. Тут. Починаєте нове життя. Основне – це бажання. Бо ви йдете захищати батьківщину, там на 50% не вийде, там треба на всі 100, навіть на 150. Якщо кожен буде викладуватись на повну катушку, то, звісно, і мета буде досягнута, і задачі будуть виконані. Ну, взагалі, якщо зліпити, без виводу. За втрати відносини в колективі у нас братерські, немає у нас такого вже совка. Люди, які хочуть це робити, це я думаю, що це гарна ідея. Не всі тут знаходяться. Як вам сказати, такі злочинці, як думають на волі люди. Тут є такі ж хлопці, які просто вступилися. І у них є бажання, велике бажання захищати свою державу, чому б не дати їм цього можливості. Дело здесь сидеть, это глупо. Ну и захотел с самого начала еще. Просто тогда не было такой возможности. Сейчас появилось. Приїхав командир, до командира вирішили піти. Дивіться, цей подствольник. Я принял решение добровольно пойти записаться в добровольчую армию Украины. Потому что у меня дома семья, дети, родители. От меня будет больше толка от войны. Прицельник планки 2. Поднимаем прицел. Когда готовы до стрельбы, снимаем с предохранителя. Смотря какая дистанция, можно брать на выпередження. Там до 50 метров. Видите? Да. Хоп. Зведені. Мобілізаційний ресурс наш і росіян, ну, дві великих різниць. От тому ми і тренуємо, щоб на одного нашого було б хоча б 50 їхніх. Ото так було б діло. Постріл. Оглянуто. А ти вже тут, друже. Він уже бачить тільки твій ствол, да? Насипай! Поворай! Ти дублюєш завжди!
самим руками.